У всій амуніції, у всеозброєнні, з транспарантами в руках вийшли лісівники області під стіни обласної ради та адміністрації. Протестують проти змін, які ухвалив уряд. Зберегти ліси, оставити все, як є. Як в приватну власність кого пустять? Цим що сказано? Лісники кажуть, приватизація лісів – один із пунктів, що передбачають зміни. Однак таке рішення вважають неприпустимим. Протестуємо проти приватизації лісів, проти прийняття закону від 15.11.2017 року. Проговориться про приватизацію лісів, прийняття закону, який унеможливлює весь процес усієї лісової галузі. Нагадаємо, 15 листопада Кабінет міністрів прийняв стратегію розвитку лісового господарства до 2022 року. На думку лісничих області, процес відбувався кулуарно, без обговорень та роз'яснень і не передбачає напрямків розвитку лісового господарства. Ми будемо вимагати від наших керівників нашої області, щоб вони нас почули і допомогли от відмінити іменно цю стратегію. А натомість ми не кажемо, що просто відмінити стратегію. Ми будемо реформуватися і ми за реформи. Но ми за реформи позитивні, хороші і ті реформи, які напрацювали, наприклад, наші фахівці, наші спеціалісти лісового господарства, науковці. Прибули на протест лісники з усієї області. Кажуть, вимагатимуть звернення від обласних депутатів, аби ті вплинули на рішення Кабміну. Варто додати, подібні протести лісівників відбулись по всій Україні.